Нехай у нас є якийсь елемент альфа над полем К, яке є під полем альфа, елемент поля К, яке в свою чергу є під полем якогось поля F. Як ми будували мінімальний поліном елемента? Не так. Не в той бік. Альфа належить К. Альфа належить F, а К від поля F. І альфа алгебраїчно над К. В цьому випадку для альфа ми будували його мінімальний поліном. Яка була процедура побудови цього поліному? Ми розглянули ідеал, утворений усіма поліномами з коефіцієнтами з К, таких, що F від альфа дорівнює 0. Так? Ця множина, цей ідеал заданий коректно. Чому? Тому що, якщо альфа алгебраїчний, то принаймні один такий поліном існує. Отже, ця множина є не порожньою. Ми розглянули цю множину. Потім довели, що існує єдиний G від X належить і такий, що G від X нормований. G від альфа дорівнює нулю за визначенням і. І звідси випливатиме, що G від X незвідний. І оцей поліном G від X ми назвали мінімальний поліном елемента альфа над полем К. Ну і ми казали, що мінімальний поліном елемент суттєво залежить від того, над яким полем ми його розглядаємо. Якщо альфа належить полю К, то його мінімальний поліном завжди буде першого степеню. Буде мати вигляд x мінус а. І навпаки, поліном мінімальний буде першого степеню, тоді тільки тоді, коли альфа належить К. Якщо не належить, то тоді щось якісь будуть більші степені. Отак ми будували мінімальний поліном елемента альфа. І ми показали, що мінімальний поліном є дільником будь-якого іншого поліному, який належить до цього ідеалу. Так? Тому що оцей ідеал породжений поліномом G. Цей ідеал породжений отим нормованим поліномом з найменшого степеню серед усіх оцих полінів. Він існує і єдиний. Так, і з визначення ідеалу випливає, що будь-який інший поліном за такою властивістю ділиться на поліном G. Так, згадали. Тепер доведемо таку лему. Лема перша. Нехай F від X незвідний над полем К. Незвідний над полем К. І альфа його корінь, ну, звичайно, в деякому розширенні К. Альфа його корінь в деякому розширенні К. Тоді, для будь-якого іншого поліному H від альфа буде дорівнювати нулю, тоді і тільки тоді, коли H від X ділиться на F від X. Ну, звичайно, поліном H теж ми розглядаємо над тим же самим полем, над яким розглядали поліном F. Ну, доведення цієї леми тривіальне. Доведення леми тривіальне. F незвідний. Він, якщо старший коефіцієнт полінома F – одиниця, то що це буде за поліном? То це вже буде мінімальний поліном елементу А. Якщо старший коефіцієнт не дорівнює одиниці, дорівнює якомусь А, тоді як нам утворити мінімальний поліном з поліному F? Помножити на А в мінус першому. Значить, доведення полягає у тому, що мінімальний поліном елементу альфа дорівнює
а в мінус першому на f від x, де a старший коефіцієнт полінома f. Ну і тоді g буде мінімальним поліномом, а раз він буде мінімальним поліномом, то на нього буде ділитися будь-який інший з отакою властивістю. А якщо h буде ділитись на g, то він буде ділитись і на будь-який поліном вигляду константа помножити на g. Якщо ділиться на g, то ділиться і на f. Якщо ділиться на g, то ділиться і на поліном f. Ну от, власне, все доведено. Так, ще одна лема, яку взагалі-то ми вже, ну, начебто знаємо все це, але зараз треба ще раз це підсумувати. Ця лема звертається до того факту, що будь-яке поле є векторним простором на своїм підполі. Так, лема друга. Нехай у нас K підполе поля F. Нехай кількість елементів у полі К дорівнює, ну, тобто К дорівнює F. Тобто К дорівнює F. Тоді існує таке натуральне M. Що кількість елементів у полі F дорівнює K степені M. Тобто будь-яке розширення поля, кількість елементів у розширенні будь-якого поля має тільки ось такий вигляд, як кількість елементів у цьому підполі у якійсь степені. Звідки це випливає? Я вже підказала, це випливатиме з того, що будь-яке поле є векторним простором під своїм підполем, так? Ну, якщо це не очевидно, давайте доводити. Значить, F – векторний простір над K. Ну, тут мова йде, звичайно, про скінчені поля. Мова йде про скінчені поля. От тому F буде скінченим розширенням поля, скінченим розширенням і буде скінчений базис у полі F. Так? Ну, нехай степінь цього розширення, тобто розмірність F як векторного простору над K дорівнює якомусь степені. Що це означає? Що ми можемо вибрати у полі F рівно M базисних векторів. Так? Давайте їх позначимо. F1, F2 і так далі, Fm базис F над K. Базис F над K. Скільки тоді елементів містить поле F? Чи зрозуміло вже звідси, скільки елементів тоді буде в полі F? Як будь-який елемент поля F, який матиме вигляд? Як якась лінійна комбінація оцих векторів. Тобто, все поле F буде утворене такими сумами. Сума і від 1 до M, а і на FI, де FI – це базисні вектори, а AI – це будь-який елемент поля K. Да? Якщо F – векторний простір над K і FI – базис, то всі елементи поля F мають ось такий вигляд. То скільки ж отут можливо різних сум? Скільки тут можливо різних сум? Елементи A і T ми можемо обирати довільним чином з поля K. Поле K містить Q елементів. З кількома способами ми можемо
потрібно вибрати А перший. Будь-який із елементів К, тобто з кількома. Ку. Способами. З кількома способами ми можемо вибрати А другий. Те ж саме. І так далі, і так далі. Останній А, МТ теж можемо вибрати Ку способами. То всього скільки? Скільки всього буде елементів у полі F? У степені F. Ну от, власне. Все. Тобто поля, кількість елементів у полях і у їх підполях дуже добре узгоджена. Коли ми розширюємо поле, то кількість елементів того поля, яке ми розширюємо, просто підноситься до якоїсь степені. Так. Ну і якщо сюди питань немає, тоді переходимо до центральної теореми цього нашого курсу. Так, витирати можна? Так. Наступна тема звучить як головна характеризаційна теорема скінченних полів. І, власне, вся ця тема складається практично з однієї цієї теореми. Головна характеризаційна теорема скінчених полів нам буде давати якесь твердження, яке повністю характеризує всі скінчені поля. А саме, вона буде казати, що будь-яке скінчене поле може бути такого і тільки такого вигляду. І інших скінчених полів немає. Головна характеризаційна теорема скінчених полів. Теорема перша. Складається з двох пунктів. Перше. Нехай FQ скінчене поле з Q елементів. Ну, а оскільки воно скінчене, то яка його характеристика? Характеристика скінченого поля голосніше. Просте число. Нехай просте число P є характеристикою цього поля. Тоді існує таке натуральне M, що Q дорівнює P в степені P. Існує таке натуральне N, що Q дорівнює P в степені P. Ну, це ми вже бачимо звідки. Якщо ми пам'ятаємо ті теореми про існування простого підполя і про вигляд простих підполів, то ми вже знаємо, як буде доводитись перший пункт. Другий пункт буде доводитись довше і складніше. І звучить він так. Для будь-якого P простого, для будь-якого N натурального існує єдине з точністю до ізоморфізму. Поле F P в степені N. Тобто єдине з точністю до ізоморфізму поле, яке містить P в степені N елементів. Крапка. Це поле розкладу поліному xp в степені m мінус x над полем fp. Це поле розкладу поліному x в степені p в степені n мінус x над полем fp. Дивлячись на цю теорему, ми зразу можемо сказати, чи буде існувати поле з такою кількістю елементів, чи ні. Наприклад, буде існувати поле, яке складається з двох елементів? Буде. І ми його знаємо. Да? Це поле F2. 0 і 1. Чи буде існувати поле, яке складається з трьох елементів? Буде. Візьмемо P дорівнює 3, N дорівнює 1. Чи буде існувати поле з чотирьох елементів? P дорівнює 2, N дорівнює 2. Чи буде існувати поле з 5 елементів?
P дорівнює 5, N дорівнює 1. Чи буде існувати поле з 6 елементів? Не буде, тому що 6 не є степенем простого числа. F6 буде існувати тоді, тільки тоді, коли шестірка стане степенем простого числа, але вона, мабуть, не стане. Чи існує поле з 7 елементів? Існує з 8. 2 в кубі. Існує з 9. Існує з 10. Не існує з 11. Існує з 12. Не існує з 13. Існує і так далі. Тобто поле існує заданого порядку тоді, тільки тоді, коли порядок цього поля – це степінь простого числа. Поле з ку елементів існує тоді і тільки тоді, коли ку – це степінь простого числа. Так, якщо немає запитань до формулювання, починаємо доводити з першого пункту. Пункт перший. У нас є поле з ку елементів і його характеристика дорівнює P. Що ми тоді можемо сказати, от з самої першої лекції практично цього семестру, яке тоді в нього буде просте підполе? Якщо характеристика скінченого поля дорівнює P, яке в нього просте підполе? ZP або те, як ми зараз його позначаємо, FP. Якщо його характеристика P, то за теоремою проставте тут самі номер теореми і лекцію, це ваше домашнє завдання, переконатись, що ви розумієте, про яку теорему йде мова. За теоремою FQ є розширенням простого поля FP. FQ є розширенням простого поля FP. А тоді за лемою другою, яка в нас сьогодні була, за лемою другою, Q дорівнює P в степені M для деякого натурального M. Звідки це M візьметься? Як нам його визначити? Як розмірність векторного поля FQ, як векторного простору над полем M. От, власне, і все доведення. Так, які питання? Перший пункт ми довели. Є питання до формулювання або до доведення першого? Чудово. Доводимо другий пункт. Ну, можна його доводити безпосередньо, доводячи всі потрібні нам твердження у ході доведення цього пункту. Але, мабуть, ми винесемо все ж таки в окрему лему деяке твердження, яке ми будемо у подальшому курсі використовувати дуже-дуже часто. Тому я хочу, щоб ви його запам'ятали надовго, а тому я його сформулюю окремо, бо ви його потім доведення можете не виконати. Це твердження. Це фактично теорема Лагранжа. Хто добре пам'ятає теорему Лагранжа і її наслідки, це твердження зразу зрозуміє, звідки воно береться. Але мені треба, щоб всі ще раз це зрозуміли, заодно і згадали теорему Лагранжа. Тому ми доведемо таку лему третю. Нехай FQ поле з Q елементів. І якийсь елемент А належить FQ. Нехай FQ поле з у елементів і А належить FQ. Тоді А в степені Q, як ви думаєте, чому буде дорівнювати? А в степені Q, чому буде дорівнювати? Німножко не попали. В степені Q мінус 1 була б одиниця, і то тоді, лише тоді, коли А не дорівнює 0. Ще раз спробуйте. Дорівнює А. Правильно. Доведення. Можливі два випадки.
Або А дорівнює нулю, або А належить Fq зірочку. Випадок перший. А дорівнює нулю. Ну тоді очевидно, що в будь-якій степені дорівнює нулю. Очевидно. Випадок другий. А не дорівнює нулю. Тоді А належить Fq зірочку. А належить Fq зірочку. Який порядок Fq зірочку? Які елементи входять до Fq зірочку? Всі, крім нуля. Всього в полі Q елементів. Да? То скільки елементів, крім нуля, у кого? Q мінус 1. Тоді, за наслідком, яким? Третім? Наслідок третій. Теорема Лагранжа. А в степені порядок групи дорівнює чому? Одиниці. А в степені Q мінус 1 дорівнює одиниці. Тоді, відповідно, А в степені Q дорівнює А. Тобто, ще раз, якщо ми елемент поля підносимо до степені, яка дорівнює порядку цього поля, то отримуємо завжди той самий елемент. Наче нічого і не підносимо. Ну і наслідок у цих же, в позначеннях леми другої, А в степені У в степені L теж буде дорівнювати А. Ну, в наших позначеннях. Тобто ми беремо А і підносимо до степені Q багато разів, L разів. І все одно отримаємо А. Так, зрозуміло, звідки що? Добре, тепер повертаємось до доведення теореми. Потужність мультиплікативної групи Q мінус 1. У нас же Q не просте. А яка різниця? Будь-яке поле, всі елементи будь-якого поля, крім нуля, вони оборотні. Що таке для будь-якого кільця, що таке для будь-якого кільця R, що таке R зірочку? Множина його оборотних елементів. У полі необоротний, єдиний елемент, нульовий. Всі інші оборотні. Тому для будь-якого поля F, F зірочкою складається з усіх елементів крім нуля, тобто їх там на один менше, ніж у всьому полі. Так. Якщо немає питань, повертаємось до теорії. Усі корені за позначення. А
скільки буде коренів у цьому поліному? Скільки коренів буде у цьому? За теоремою, знову таки, знайдете самі яку. За теоремою номер з минулого семестру. Кількість коренів. Кількість коренів не перевищує p в степені n. Пам'ятаєте, в нас там була така теорема, що поліном такого-то степеню над будь-яким полем не може мати більше коренів, ніж його степень, з урахуванням їх кратності. Тобто кількість коренів не перевищує p в степені n. Тепер, чи може цей поліном мати кратні корені? Мене зараз цікавить питання, скільки в нього різних коренів. Чи може цей поліном мати кратні корені? Який в нас критерій наявності кратних коренів у поліному? Поліном не має кратних коренів тоді і лише тоді, коли він взаємно простий зі своєю похідною. Яка в нього похідна? Як виглядає похідна в цьому поліному? P в степені n на x, P в степені n мінус 1, мінус 1. І чому це дорівнює в полі характеристики P? Чому дорівнює p в степені n в полі характеристики p? Якщо p дорівнює нулю, то чому дорівнює p в степені n? Дорівнює нулю. Тобто оце все. Ну, похідна дорівнює мінус одиниці. Чи буде цей поліном з похідною взаємно простим? Ну, звичайно, буде. Будь-що буде взаємно простим з мінус одиниці. Тобто x p в степені n мінус x і його похідна взаємно прості, значить у нього немає кратних коренів. Отже, скільки в нього різних коренів? Рівно p в степені n різних коренів. Цього полінома рівно p в степені n різних коренів. Так, до цього моменту зрозуміло, що відбувається? Ще раз, розглянули ось такий поліном. З одного боку, кількість коренів, якщо там є кратні, в нього не більша за p в степені n, але з іншого боку, кратних немає, тому що взаємно простий з похідною. Отже, коренів у нього рівно p в степені n. Ну, якби їх було менше, то він би не розкладався на лінійні множення в полі розкладу. А в полі розкладу він має розкладатись на лінійні множення. Тобто ми знаємо, що у тому полі розкладу рівно p в степені n елементів, що будуть його коренів. Давайте окремо випишемо множину, яка складається із коренів цього полінову, яка нічого, крім його коренів, не містить. І подивимось деякі властивості цієї множини. Дивіться, нам треба побудувати поле із p в степені n елементів. Так, завдання цього пункту – побудувати поле із p в степені n елементів для довільних p і n. Ми вже сказали, що у цього полі, що це, і те поле, як ми знаємо, повинно містити всі корені цього полінома. Ми вже сказали, що в нього рівно p в степені n коренів. То виходить, ну повинно вийти принаймні, що от та множина його коренів і є отим полем, яке ми будуємо. Давайте подивимося, чи так це, чи не так. Ну і в ідеалі доведемо, що це дійсно так. Розглянемо S – це множина всіх коренів поліному x p в степені n мінус x над fp. І доведемо спочатку
міститься ос. Доведемо, що оте наше просте поле, над яким ми будуємо розширення, воно міститься у цій множині ес. Ну, тобто, як це можна переформулювати? Що для будь-якого а, що належить fp, виконується а в степені p в степені n мінус а дорівнює 0. То треба нам довести оце. Як це іще можна переформулювати? Трохи по-іншому. Я витру, а ви можете переписати. Можна переформулювати ось отак. Звідки це випливає? Звідки це твердження випливає? Піднялися на півсторіночки назад і подивилися на останню лему, яку ми довели в ході доведення теореми. Вона якраз саме про це. Значить, це виконується. Яка це була третя лема на сьогодні? Виконується за сьогоднішню лемою третю. Отже, це оця множина, якщо вона виявиться полем, то вона буде розширенням тоді оцього поля. Але ми поки що не показали, що вона поле. Так, містить. Далі, що ми іще знаємо? Ми знаємо, що кількість елементів у S дорівнює рівно P в степені N, да? Оскільки у цього полінома стільки корінів. Тепер доведемо, що S відносно додавання є абелевою групою. Тобто ми послідовно будемо доводити, що оця множина і утворює якраз поле, яке ми шукаємо. Доведемо, що S відносно додавання абелева група. Що треба довести? Що 0 сюди належить. Що, якщо А1 і А2 належать S, то їх сума сюди належить. І для будь-якого А, що належить S, мінус А також належить S. Що в нас означає елемент належить S? За означенням множини S. Коли ми кажемо елемент належить S, як ми це розуміємо? Елемент є коренем оцього полінома. Це еквівалент. А належить S і А є коренем оцього полінома. За означенням множини S. Так, ну доводимо пункт А. 0 належить S. Ну, дійсно, 0 в степені P в степені N мінус 0 дорівнює 0, тобто 0 є коренем. Пункт B. Нехай А1 і А2 належать S. Нам треба довести, що А1 плюс А2 також належить S. Ну, що означає, що А1 і А2 належать S? Це означає, що А1 в степені P в степені N мінус А1 дорівнює 0 і А2 в степені P в степені N мінус А2 дорівнює 0. Це я просто записала, що вони належать S, тобто є коренями того полінома. Звідси подивимось, що таке буде А1 плюс А2 у степені P в степені N. Що таке А1 плюс А2 в степені P в степені N? А тепер згадуємо знову теорему з минулого семестру, яка нам розказує, що в полі характеристики P піднесення до п'ятого степеню операція лінійна. Тобто А плюс Б в степені П дорівнює А в степені П плюс Б в степені П. Пам'ятаєте? Мічта школьника, да? Щоб А плюс Б в квадраті було А квадрат плюс Б в квадрат. Пожалуйста, в полі характеристики 2 без проблем. А в кубі плюс Б в кубі, да? А плюс Б в кубі в полі характеристики 3. Ну і так далі. Це дорівнює. А в степені P в степені А1 в степені P в степені N плюс А2 в степені P в степені N. І тоді, так, я отут продовжу, ми перевіряємо, чи буде оця сума коренем цього полінома, ми підставимо її в полінома.
Тоді А1 плюс А2 в степені П в степені Н. Мінус А1 плюс А2 буде дорівнювати. Так, осуди самі написати, яка теорема із якої, з якого параграфу або з якої лекції минулого семестру буде дорівнювати А1 в степені П в степені Н плюс А2 в степені П в степені Н мінус А1 мінус А2. А тепер дивіться, оскільки А1 і А2 є коренем полінову, то от у нас є ось така різниця, так? Оця різниця дорівнює нулю, тобто оця різниця в нас дорівнює нулю, і ось така різниця дорівнює нулю, то ось оце мінус, ось оце теж дорівнює нулю. Тобто сума двох елементів з S теж є елементом з S. Так, які є питання до цього шматочку довести. Що нам тепер залишилось довести? Пункт В. Якщо, якщо А належить С, то і мінус А належить С. Якщо А належить С, то мінус А належить С. Ну, це ви можете зробити і самостійно. Давайте для пришвидшення зробимо разом. Що означає А належить С? Що А в степені П, в степені М, мінус А дорівнює нулю. А що буде, якщо ми запишемо ось подібне рівняння для мінус А? Мінус А в степені П, в степені М. Мінус, мінус А. Чи буде це дорівнювати нулю? Давайте подивимось. Тут можливі два випадки. Якщо П дорівнює 2. Якщо П дорівнює 2, то тоді там що плюс, що мінус, одне і те ж. Якщо П дорівнює 2, то це буде А в степені П в степені Н плюс А, але плюс і мінус одне і те ж, то я тут напишу. Мінус, і це буде дорівнювати нулю, оскільки от що у нас є. Якщо P не дорівнює 2, то тоді P не парне. Якщо P не дорівнює 2, то P не парне. І продовжуючи оцю рівність, А в степені P в степені N мінус мінус А, тоді оцей мінус у мене винесеться сюди за знак. Да? Мінус А в непарній степені. Це мінус А у цій степені. Це буде мінус А в степені П в степені Н. Я напишу так. Мінус А і візьму отут у дужки. Да, оцей мінус я винесла за дужки. От мінус А залишилось. Ну, а це, оскільки А належить С. То оце, що в дужках, дорівнює нулю. Ми довели, що С є абеловою групою відносно додавати. Так, які є сюди питання? Все добре? Зрозуміло? Що нам залишилось довести, щоб показати, що S є колем? Що S без нуля є абеловою групою відносно множення. Це ви зробите самі, за тим же самим принципом, тільки буде це робитись набагато простіше. Це буде робитись набагато простіше. Що треба буде перевірити? Що одиничка сюди належить, ну а одиничка, звичайно ж, буде його коренем. Що якщо А1, А2 сюди належать, то допуток А1, А2 теж належить за отою лемою, яку ми довели. І треба буде довести, що якщо А сюди належить, то і А мінус першому теж належить. Теж доводиться аналогічно. Четвертий пункт.
четвертий пункт. С без нуля. С без нуля. Операцію множення, абелева група. Доводите самі. Це частинка домашнього завдання номер 10. Частинка домашнього завдання номер 10. Ну і домашнє завдання номер 10 буде невелике, але теж на наступний четвертий. Може ще там один приклад добавити. Так. Далі. Чи треба нам доводити дистрибутивність операцій в S? Чи треба нам доводити дистрибутивність операцій в S? Чи воно вже випливає звідкись? Так, S є підмноженою деякого поля. Якого саме поля? Поля розкладу. S є підмноженою поля розкладу оцього поліному. Да? Ми взяли поле розкладу і в ньому вибрали підмножину, яка складається тільки з коренів цього поліному. То якщо у тому полі є дистрибутивність, то на будь-якій його підмноженні дистрибутивність теж зберігається. Отже, в S завідомо є дистрибутивність, оскільки вона підмножена деякого поля. Дистрибутивність теж є. Тобто S є полем. Тобто S полем. S містить у собі поле FP. S містить у собі всі корені. Містить у собі всі корені. Поліному. Всі корені x на ступені n плюс x. То що, то вже зразу можемо сказати, що S і буде його полем розкладу? Чого ще не вистачає? Як формулюється означення? Ота помилка, яку я зразу зробила. S повинно бути найменшим з усіх таких полів, що містять те поле, над яким поліном, і всі його корені. Чи буде S найменше? Чи можна побудувати менше поле, яке теж містить FP і містить корені? Не можна, тому що S складається лише з корені. Тобто, якщо L поле, L містить у собі FP, і L містить всі корені цього поліному, то тоді L повинно містити в собі S, тому що кожен елемент S є коренем цього поліному, а L містить у собі всі корені. Отже, звідси випливає, що S найменше з усіх таких розширень, які містять всі корені поліному. Тобто S і є полем розкладу цього поліному. Тобто S поле розкладу оцього поліному над F. Тобто ми побудували поле, яке складається з P в степені N елементів. Для будь-якого довільно заданого P, для будь-якого довільно заданого N, ми побудували поле, яке містить P в степені N елементів. Чому це поле буде єдиним з точністю до ізоморфізму? Тому що воно є полем розкладу, а поле розкладу, за тою теоремою першою, яку ми сьогодні записали, єдине з точністю до ізоморфізму. Допишіть ще фразу, щоб я написала на дошці. Поле FP в степені N єдине з точністю до ізоморфізму, як поле розкладу і в дужечках за теоремою 1 сьогоднішньої лекції. Поле FP в степені N, ну тобто поле S, поле FP в степені N, єдине з точністю до ізоморфізму, як поле розкладу
деякого полінома, як поле розкладу деякого полінома. І в дужечках за теоремою 1 сьогоднішньої лекції. Так. Ну, якщо сюди питань ніяких немає до доведення, теорема не складна. Вона може громістка, але якщо ви розумієте, якщо на початку доведення ви бачите мету, то що вам треба довести, і йдете туди, і безпосередньо доводите те, що вам треба, перевіряєте те, що треба перевірити, то вона доводиться без якихось там особливих затрат, трудозатрат.